Ось, проїжджаючи мимо, побачив будинок. Криша в нього з ґрунту зроблена. Бачите, на ньому росте трава. Це як раніше такі криші в них робили. Автентична криша. Так, що нічого не видно. Бачите, лякаються, притормажують. А цей дядька став на роз'їзді машин, ніби йому було стати. О, дивіться. Так, а там, мабуть, ферма. Там воно зводиться. Так, треба переключитися на нижчу скорость. Важко. Не видно коней сьогодні тут, а десь вони в другому місці гуляють. А не он. Он лошадка. Лошадка. Конник-конник. А що? Не видно. Вон там. О, це. Тут Поліна каталася. На цих конях. Вон місточок. Я в Фейсбуці альбом виклав з назвою ферми. Ось, це загородка для коней. Так, де зйомка? Це буде колись. Знімав, нічого нема. Відійшла карта пам'яті. Ой. Ні, нема тут коней. Це тимчасовий загін. Для лікування там ще щось, для огляду. О, ліс тут прохолодніше, тут північний схил. Він же зараз сонечко на нього не світить, не прогрівається. Дуже прохолодніше. І високий ліс. Але тут можна знайти гриби. Так, а вони люди. Йдуть. Так. І їдемо далі. Так, о. А, вони катаються на кінях. О, зараз ми. Кінна прогулянка. Замовляйте, приїжджайте. Думаю, в інтернеті по назвам знайти можна. Фух. Це законі, що поле каталося. Бачите, люди як відпочивають. У вихідні дні відпочивають. За містом. Так, все, можемо виключатися.